Та вон, спальня одна, здесь вторая. Павло Анатолійович показує потріскані стіни, в яких знайшли тимчасовий прихисток, і згадує свій затишний будиночок на Донеччині. Була хата своя там, ну там розбомбили там що. От збіжали сюди. Як війна ось заставив Путін. Його син та двоє онуків втекли з-під обстрілів майже 2 роки тому. Старший Теска теж Павло у школі. А 5-річний Богдан, бо Соня ж бігає по хаті до дитсадка далеко ходити. А як тебе зовут? Як звати тебе? Як зовут? Така ж реакція у дитини і на питання про маму. Мама така, папа і діда, і Пасха. А ти пам'ятаєш, як ви там жили? В землянках. Володимир уже 3 роки сам виховує синів. До труднощів звик. Уже тут, на Сумщині, влаштувався на підприємство. Каже, на життя вистачає, от тільки на власне помешкання навряд чи накопить знову. Качуємо, як цигані, чесне слово. Надає вже, да? Ну, звісно. Коли не знаєш, що взагалі завтра. Кстати, відсюди нам теж з'їжджати, от сказали. Будинок, у якому мешкають переселенці, теж продається. Правлять господарі за нього 100 тисяч гривень. Таких грошей у родини немає. Допомогти зголосилася громада сусіднього села Кровне. Уже навіть придивилися будинок у центрі. Коштує такий 50 тисяч. Півроку в ньому ніхто не живе. Для життя він повністю придатний, 2 кімнати, піч, яку можна опалювати взимку, підвали, город і якби для ведення господарства повністю відповідає, я вважаю, для родини. Разом селяни вже зібрали близько 40 тисяч. Родина переселенців уже оглядала помешкання. Почти нічого не там, понятно. Потихоньку, да, придеться як-то вистраюватися, потягну. Ну, що мені робити? Будемо тягнути. Було б де. Для придбання оселі родині переселенців потрібно ще 10 тисяч гривень. Просять про допомогу небайдужих. Володимир каже, родинне гніздечко облаштує сам. Сподівається, на новій батьківщині знайти й маму для малечі.